Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події понеділка та вихідних найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Імена героїв у лазерній проєкції. На будівлі міськради відтворили понад 600 імен учасників Другої світової війни та захисників сучасності. Масковий режим можуть скасувати влітку. Якщо кількість інфікованих на коронавірус ростиме, українці ходитимуть у масках до кінця року. Маршрутів стане більше, але за проїзд доведеться платити. З 12 травня у Дніпрі запрацюють 39 додаткових автобусних маршрутів. З нагоди Дня матері 12 жінкам Дніпропетровщини присвоїли почесне звання «Мати-героїня». І тепер про ці та інші події більш детально. Вони віддали війні молодість, щоб молодість мали ми. У Дніпрі незвично подякували ветеранам Другої світової війни. Імена тих, хто наближав велику перемогу, можна було прочитати на будівлі Дніпровської міськради. За допомогою лазерної проєкції відтворили понад 600 імен героїв. Не забули віддячити героям сучасності. Андрію Феодосійовичу Юрчуку зараз 96, та він добре пам'ятає жахи Другої світової. Каже, перемога далася страшною ціною. Пішов він на фронт у 17 добровольцем. Понімали, і не тільки я понімала, многих учили, як треба відноситися до війни, що можна зробити полезного для родини, участвуючи в війні. З небаченою стійкістю та мужністю Юрій Феодосійович зустрічав лавини танків і піхоти ворога під час Сталінградської і Курсько-Орловської битв. Безстрашно форсував Дніпро. Згадує, що разу був на крок від смерті, однак відбувся пораненнями. Питалися фашисти форсувати Волгу і нічого у них не вийшло, але нам допомогла хорошо зима. Стало дуже холодно, це вже на третій рік війни. Фашисти були одягнені слабенько. А в серці дніпрянки Ольги живе спомин про прадіда Миколая Йосифовича. Він пройшов війну рядовим піхотинцем, отримав два ордени Червоної зірки та медаль за звільнення Праги. Дівчина каже, прадід згадував про свої подвиги неохоче, а піджак з відзнаками одягав лише раз. Дуже сильно повлияла війна на моєго прадіда. Никогда не хотел рассказывать о худших моментах. Когда задавали вопросы, всегда уходил со слезами на глазах. Імена тих, хто 75 років тому здобув перемогу над нацизмом, і тих, хто захищає східні кордони України сьогодні, світилися на фасаді міськради Дніпра. Понад 600 імен написали за допомогою лазерної проєкції. До цього фронтові історії публікували в соцмережі з хештегом «Герої Дніпра». Флешмоб – ініціатива очільника Дніпра Бориса Філатова. Це ті прізвища тих людей, яких вказали у своїх публікаціях в соціальних мережах дніпряни, які розмістили про них розповіді, їх фотокартки. Знайомі імена на фасаді читає дніпрянка Інга. Говорить, про флешмоб дізналася із соцмереж. Написала під постом кілька героїчних історій. У них розказала про своїх родичів і сусідів. Коли почали цю історію сім'ї розкривати, ми навіть не знали, що в нас були льотчики, розвідники та партизани. І ми от завдяки цьому флешмобу ми дізналися багато дуже історії своєї родини. Марія з чоловіком також серед глядачів. Кажуть, флешмоб змусив їх відкрити для себе цікаві родинні історії героїв. Від лазерної інсталяції у захваті. Спочатку це було не трагічно, а спочатку це визвало радість, таку гордість за наше місто, гордість за перемогу. І це такий тріумф в душі. А пізніше, вже коли почали показувати ім'я солдат, то, звичайно, це трагічно, хотілося тільки мовчати. Лазерну проєкцію на будівлі міськради транслювали у День пам'яті та примирення і в День перемоги над нацизмом. Щовечора шоу тривало півтори години. Щоб створити стіну пам'яті, команда дизайнерів працювала майже тиждень. Аби змусити лазерний промінь писати, треба було промалювати кожну рисочку. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Дякуємо різними мовами. У Берліні провели акцію до 75-річчя перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На Брандербурзьких воротах висвітили слова подяки українською, польською, білоруською, російською, англійською, французькою та німецькою мовами. Інсталяцію включили пізно ввечері. Саме в той момент, 3/4 століття назад, набрав чинності акт про капітуляцію. Так у Німеччині подякували народам, які брали участь у визволенні Європи від коричневої чуми. Віртуальна виставка працюватиме до 2 вересня. В Україні через карантин урочистості з нагоди 75-ї річниці перемоги були скасовані. Однак у Дніпрі, як і в інших українських містах, подякували героям, які подарували нам життя. Як відзначали цей день дніпряни, бачили журналісти відкритого. Ані парадів, ані масових заходів. Через карантин в Україні не було гучного святкування 75-ї річниці перемоги у Другій світовій. Однак у Дніпрі, як і по всій країні, вклонилися героям, які здобували перемогу над нацизмом. Пані Алла прийшла до пам'ятника слави, аби вшанувати своїх батьків. Каже, мама, яка залишилася сама з 3 малюками на руках, рятувала в'язнів концтаборів. А тато наближав перемогу на фронті. На фронт взяли і воював до останнього, погиб в самому кінці війни. Он настоящий герой. Мама такие подвиги совершала. Она организовала 2 раза побеги из временного концлагеря на Мандриковке. Там в таких бараках держали их и колючая проволока. А ось Володимир з дружиною та сином прийшли подякувати діду. Він загинув за їхнє світле майбутнє і назавжди залишиться в серці. Історію про його подвиг чоловік переповідає своєму сину, щоб не забував. Дед дошел почти до Берлина, но такая судьба сложилась, что погиб, не дошел. Ну, память о нем есть, в моем сердце, вот, сыну передаю эту память. 9 травня – особливий день і для пана Станіслава. Каже, маємо пам'ятати і бути безмежно вдячними героям, які віддали за нашу свободу найцінніше – своє життя. Для мене завжди праздник Победы був праздником Победы над фашистською Германією. Він був і буде таким всю життя. Тому що люди, які погибли за освобождення нашого государства, вони дали нам життя, і ми повинні чтити їх пам'ять. На День перемоги тисячі дніпрян прийшли з квітами до стел та монументів, аби вшанувати ветеранів Другої світової. Однак карантин ніхто не скасовував, тож біля кожного пам'ятника чергували правоохоронці. Слідкували за дотриманням правил. До меморіалів людей пропускали невеликими групами, контролювали дистанцію та навіть забезпечували масками. Було виявлено 2 порушення, передбачені 173-ю прим. 3. КУпАП України – це носіння георгіївської стрічки, заборонена символіка. І було складено 1 адміністративний протокол за порушення карантинних заходів. Принципово людина не хотіла вдягати маску, хоча запропонували. Вшанували ветеранів Другої світової війни і дніпровські автомобілісти. Вони організували автопробіги. Десятки машин їздили вулицями Дніпра та гучно сигналили, щоб люди не забували, якою ціною тоді перемогли ворога. День перемоги дніпряни провели по-різному. Однак цього дня всі, хто подумки вдома, а хто з квітами біля пам'ятника, подякували героям, які врятували світ від коричневої чуми та подарували нам життя. Вважаю, що дуже важливий праздник, його не можна ні в якому випадку забувати. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 416 в Україні станом на ранок 11 травня лабораторно підтвердили 416 нових випадків COVID-19. На Дніпропетровщині недугу виявили у 27 мешканців. Зокрема, захворіли 20 мешканців Дніпра і 4 жителя Кривого Рогу. По 1 випадку хвороби зафіксували у Кам'янському, Павлограді та Софіївському районі. Загалом у регіоні 731 мешканець, який підхопив вірус. Масковий режим в Україні можуть відмінити влітку, але тільки якщо кількість хворих на COVID-19 буде знижуватися. Про це заявив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко в інтерв'ю одному з українських інтернет-видань. Також можуть відкрити дитсадки. Якщо ж будуть фіксувати 350-500 випадків на день, то українці носитимуть маски до кінця 2020 року.
посадовець наголосив, поки не скасують карантин, українці ходитимуть в масках з антисептиками та дотримуватимуться соціальної дистанції. Наступний етап перегляду карантину – 22 травня. Але все залежатиме від епідситуації. Невидимий ворог. За останні два тисячоліття людство пережило не одну пандемію. Такі хвороби, як тиф, холера, іспанка, викликали великі демографічні втрати. Бушували ці інфекції і у Дніпрі, колишньому Катеринославі. Як тоді протистояли пандеміям, дізнавалися журналісти «Відкритого». Ось цей старий корпус лікарні імені Мечникова звели ще у 18 столітті. Тоді він став епіцентром боротьби із епідеміями в Катеринославі. Перший стаціонарний медзаклад став пристанищем для сотень хворих на холеру. Цей корпус був якраз побудований в 1845 році, за три роки до епідемії холери, триповерховий. Ну, на жаль, це було капля в морі для населення губернії. Тут було всього лише 240 ліжок, працювало 30 лікарів. У Катеринослав холера поверталася тричі. Причинами її поширення були відсутність очищення води і каналізації та низький рівень гігієни. У 18-му та на початку 19-го сторіччя холера забрала життя п'ятої частини населення міста. Найстрашніша епідемія холери спостерігалась з 1848-49 року. Вона лютувала практично рік. І вона запам'яталася мешканцям, що про неї розповідали навіть через 40-50 років. А на початку 20-го століття в Катеринославі спалахнула епідемія тифу. Ним перехворіли понад 50 тисяч мешканців. Для боротьби з такими інфекціями тоді не існувало ані вакцин, ані антибіотиків. Тому виживали ті, хто мав міцний імунітет та дотримувався правил карантину. Оскільки не було ще ні учення о сыворотках, не было специфических вакцин, не было антибиотиков. Лечили эти заболевания симптоматически и лечили карантинными мероприятиями. Про епідемії тих часів розповідають експонати історичного музею Дніпра. Тут і хірургічні інструменти лікаря, і аптечна скриня, і навіть макет медсестри. А ось на цьому фото тодішній очільник Катеринослава. Він також став жертвою холери. Зберігається портрет людини, яка загинула від епідемії. Це колишній міський голова. Тобто, говорячи сучасною мовою, мер міста Федір Сафронович Дуплинський. Він був не просто чиновником, він був великий меценат, за свої кошти побудував Троїцький нині кафедральний собор. Сучасна коронавірусна інфекція не така підступна, як холера або чума, кажуть сучасні інфекціоністи. Втім, небезпечніша щодо розповсюдження. Вірус, який був в Китаї, це немножко не той вірус, який потім розбушувався, допустимо, в Італії. Потому что он постоянно изменяется, он очень изменчив. И вот этим отличаются такие эпидемии от классических эпидемий Средневековья. Пандемия коронавируса – нова сторінка в історії не тільки Дніпра, а й всього світу. Як ми подолаємо цю хворобу, покаже час. Однак COVID-19 змінить хід історії, вплине на економіку та позначиться на нашій свідомості. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Маршрутів стане більше, але за проїзд доведеться платити. З 12 травня у Дніпрі через послаблення карантину запрацюють 39 додаткових автобусних маршрутів. Також поновлять роботу міського електротранспорту. Графіки та схеми руху тролейбусів та трамваїв будуть такими, як і до введення карантинних обмежень. Для проїзду в громадському транспорті пасажирам треба мати спецквиток, засоби індивідуального захисту та гроші. Оплата відповідно до чинного тарифу. Мапу роботи маршрутів, а також інформацію про те, як і де отримати спецквиток, можна подивитися у соцмережі на сторінці Департаменту транспорту міськради. У Дніпрі останнім часом кількість порушень правил паркування знизилася. Інспектори зазначають, раніше за одну робочу зміну фіксували 40 порушень, зараз вдвічі менше. Серед причин називають обмежений рух транспорту в умовах карантину. Однак тепер, коли його послаблюють, чекають на ріст порушень. Деталі у наступному сюжеті.
На паркувальному майданчику на площі Успенській 21 місце. Зазвичай їх не вистачає. Але під час карантину ситуація змінилась, адже потік автомобілів зменшився. Не дивлячись на це, порушників правил паркування вистачає. Пильне око інспектора Владислава помічає автівку, яка припаркувалася за межами стоянки, прямо на газоні. Це порушення правил дорожнього руху, 122 частина 1 Кодексу України адміністративних правопорушень. Потім інспектор з паркування робить фото та чекає 5 хвилин. Саме стільки часу є у водія, аби прибрати автівку. В іншому випадку на шофера чекає штраф 255 гривень. Автомобіль не прибрано. От зараз буде проведене повторне сканування. Автомобіль буде зафіксовано вдруге, що він тут знаходиться. І буде прийнято рішення про притягнення до адміністративної відповідальності. За час карантину кількість порушень правил паркування зменшилась. Зазвичай за зміну інспектори штрафували понад 40 водіїв, зараз майже 20. Зменшилась і кількість евакуацій. Щодо евакуації транспортних засобів, які суттєво перешкоджують руху іншим транспортним засобам, порушення зменшились. Якщо інспекції в день було проводилось евакуація близько 30 автомобілів, то зараз це не більше 5-6 автомобілів на день. Юристи наголошують, інспектори мають право штрафувати водіїв. Список порушень чималенький. І за нехтування правилами можна влетіти на кругленьку суму. Це стаття 152 прим. 1 за нарушення правил парковки і в тому числі неоплата стоїмості услуг. А також стаття 122, там часть 1, 3, 8, якщо я не помиляюсь, за нарушення правил і дорожніх знаків відносно стоянки і остановки. Розмір штрафів за неоплату парковки складає 20-кратному розмірі від стоїмості услуг майданчика з паркування. Не порушувати правила раді, кажуть водії. Та місце для вдалого паркування не завжди є. На самом деле у нас дуже мало місця, де можна припаркуватися. То, що безплатно государственних, їх взагалі можна на пальцях пересчитати. А платні завжди всі забиті і нікуди навіть машину поставити. Штрафи – це окрема тема. Я не розумію, як можна штрафувати за те, що нету місця на парковці, але мені потрібно зупинитися. Це непонятно. А ціни? Ну, ціни, як завжди, завищаються. Здесь не настолько великолепні парковки, щоб за них требувати гроші. Інших і ціна, і якість паркувальних послуг цілком влаштовують. В принципі, мене все устраює. Ціна і удобство. Возможно, стало більше місць для парковки, тому що вони стали платні. За перший квартал 2020 року інспектори виписали понад 40 тисяч штрафів. Евакуювали на штрафмайданчик більш ніж 1500 автівок. Таким чином водії Дніпра сплатили до міського бюджету трохи більше 6 мільйонів гривень. Марія Бондар, Андрій Лата, Борис Єфімов та Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий». Яскраво-жовтий утеплений фасад, енергоощадні вікна та сучасні технології всередині. Іларіонівську опорну школу не впізнати. Її масштабна реконструкція вже на фініші. У приміщеннях старих майстерень зробили танцювальну залу та облаштували місце для гуртків. На другому та третьому поверхах – кабінети для старшокласників, спортивна зала та їдальня. Ремонт роблять коштом обласного бюджету, а коштом Іларіонівської громади придбали мультимедійні комплекси для кабінетів фізики, хімії, географії та біології. Усі роботи планують завершити протягом місяця. Школа взагалі збудована в 65-му році і такого ремонту не бачила ніколи. Кабінети наповнені медіатекою, мультимедійними комплексами. Діти отримують нову ресурсну кімнату, повністю нова мебель в школі. Харчоблок теж новий. Врятували пухнастика, який застряг між плитами. Як кошеня опинилося між стінами багатоповерхівки у Вільногірську – таємниця за сімома печатками. Жінка, почувши плач за стіною своєї квартири на шостому поверсі, викликала ДСНСників. Ті вирізали діру та дістали тваринку з технологічного отвору. Переляканого кошеня прихистила його рятівниця.
З нагоди Дня матері 12 жінкам Дніпропетровщини присвоїли звання «Мати-героїня». Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Це почесне звання дають матерям, які виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Цьогоріч його отримали 678 українських жінок. Мама, чи є на світі слово більш прекрасне і ніжне? У матері добрі, ласкаві руки, вірне, чуйне серце. У ньому ніколи не тьмяніє любов, і воно ніколи не залишається байдужим. У тих, хто про нас турбується та дбає від першого до останнього подиху, навіть є своє свято. Про День матері – далі в сюжеті. А я бачила паркур, так як і що? Ну ти ж не займаєшся паркуром, правда? Я тебе як з'їжу, то мама не покажеш. Паркуром на велі. Активістка, громадська діячка, журналістка. Однак все це для публіки. Та насамперед Юлія Мельниченко – матір 9-річної Поліни. Жінка розповідає, раніше могла наослів вступити в суперечку чи навіть бійку. Зараз включає холодний розум та дослухається до материнського серця, бо вдома на неї чекає маленьке щастя. У нас бувають такі випадки, коли там десь щось нашкодила, я покричала. Потім проходить якийсь час, і вона вже йде і каже: «Мама, найбільше так не буде», вона бачить, що я переживаю. Тобто це така безмежна любов, яка от просто так. Дніпрянка Юлія Гурінова – матір-героїня. У неї 5 дітей, син та 4 доньки. Жінка розповідає, бути багатодітною мамою непросто. Каже, кожна її дитина обдарована. Одна займається танцями, інша – черлідінгом, третя – плаванням. Каже, виховання дітей – процес відповідальний і складний. У мене має бути трезвий ум, потому что я должна буду, если вдруг в критической ситуации принять правильное решение, не впадать в панику. Поэтому я к этому отношусь, ну, так, более-менее спокойно. Мы своим детям даем тоже право на ошибку і права вибора. Пані Світлана не тільки матір, а й бабуся. Виховала 2 доньок самотужки. Каже, ніколи з ними не сварилася та завжди зважала на їх думку. Та зараз у жінки фронт обов'язків розширився. Виховує 2 онучок. Ще більше переживаєш. І за них, і за внуків переживаєш. Я говорила Саші, тебе буде 80 років, ти все одно дитина. Тобто це не залежить від того, що ти... Они взрослые, маленькие, все равно. За взрослых еще больше переживаюсь, чем за маленьких. Тож, хоч ви маленькі чи дорослі, вам завжди потрібна матір. І скільки б вам не було років, ви повсякчас будете для них дітьми. Не забувайте своїх неньок і даруйте їм любов. Кристина Малікова, Андрій Лата, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Всі ми чиїсь діти, тож свято – зайвий привід обійняти маму, зателефонувати їй і сказати, як сильно ви її любите. На цьому в мене поки що все. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!